Закон про національну безпеку, він має на меті реформування системи безпеки України для приведення українського сектору безпеки до стандартів НАТО. Тобто законопроектом Верховна Рада України визначила, що стратегічний напрямок України – це вступ в НАТО. Відповідно, коли ми законодавство приводимо у відповідність до стандартів НАТО, ми повинні їхні пропозиції враховувати і сприймати.